Найважчі дані є у хакерів. Найбільший в історії витік інформації з Фейсбуку. Кіберзлочинці отримали біографії, адреси та навіть телефони понад 500 мільйонів користувачів, зокрема, з України. Злили навіть мобільний самого Цукерберга. Чим це загрожує кожному з нас, розкаже Дмитро Онопченко. Все, що ми з вами тримали тільки для друзів. Дата народження, місця, де бували, сімейний стан, дані про стосунки, імейли та номери мобільних телефонів. Інформація про 533 мільйони користувачів соцмережі через вразливість програмного забезпечення Фейсбуку потрапила до рук хакерів. Це дані людей зі 106 країн світу, 32 мільйонів американців, 11 мільйонів британців і сотень тисяч українців. Весь цей архів кіберзлочинці виклали на хакерському форумі і пропонують тепер купити доступ. До того ж, за символічну суму. До $50 за дані користувачів з однієї країни. І в цьому величезна небезпека, адже відкриває простір для дій усіляких шахраїв, для нових хакерських атак, для зламів і для банківських афер. У Фейсбуці цей скандал докладно не коментують, лише виправдовуються. Мовляв, витік стався через вразливі системи, яку вони ще у 2019-му знайшли і знешкодили. Тобто, кажуть, дані застарілі. Проте американська преса із посиланням на джерела в експертних колах повідомляє, що додатковий злам бази даних Фейсбуку міг статися і цього січня. Отже, хакери мають досить свіжу інформацію. Наприклад, до них потрапили особисті дані, зокрема, актуальний мобільний телефон засновника соцмережі Марка Цукерберга. Експерти із кібербезпеки Дейв Волкер навіть опублікував його у Твіттері, закривши останні цифри. Іронія в тому, що Марк Цукерберг, на жаль, теж постраждав від цієї атаки. І якщо журналісти б'ються, щоб отримати коментар від власника Фейсбуку, то може тепер йому особисто зателефонувати, взявши номер із викрадених даних. Ну, а найбільша небезпека зовсім не в тому, що стали відомими номери мобільних телефонів, їх і змінити можна, зовсім не в майбутньому розсиланні спаму, його можна заблокувати, а в тому, що в Америці називають новим терміном – social engineering attacks – атаки за допомогою соціальної інженерії. Це коли хакери зламують не пошту, а долі. Входять у довіру до людей, видаючи себе за іншу особу, старого друга чи давнього знайомого, спілкуються, а потім надсилають файл, який відкриває повний доступ до твого комп'ютера. А далі шантажують. З даними, які злили з Фейсбуку, зробити це буде значно легше. Тож людей тепер закликають бути максимально пильними. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».